Пане Костянтине, хочеться почути, зрештою, про ворога все ж таки на запорізькому напрямку. Чи збільшив він свою присутність, ну і до чого, зрештою, готується? Ну, скажімо так, ситуація напружена, але контрольована. Прибувають нові партії ворожих солдатів, але ми повинні розуміти, що перед тим такі ж самі партії вибувають 200-ми і 300-ми в результаті успішних атакувальних дій Збройних сил, Нацгвардії, добровольчих формувань, всіх, от, хто знаходиться по українську сторону правди і добра, якщо можна так сказати, з сил української безпеки та оборони. Якби ворога дуже багато поранених і важко поранених, вони в низці громад, вже не тільки медичні установи, не тільки дитячі табори, але й заклади соціального обслуговування перетворили на шпиталі, на військові лікарні. Зараз вони до Бердянського району заїхала партія військових лікарів з Росії та з окупованого Криму. Вони намагаються посилити потужності тих санаторіїв, де лікуються поранені орки. Відповідно, у них кепські справи з особовим складом з одного боку, з іншого боку. У них немає проблем з постачанням живого м'яса на лінію зіткнення на території Запорізької області. Пане Костянтине, а готуються вони там наступати чи оборонятися? Розкажіть про це, будь ласка. Ну, тут у них, як завжди, російський маразм, вони готуються і наступати, і оборонятися. Наступати у них є декілька населених пунктів, які вони собі ставлять за мету захопити. Ну, серед них, зокрема, обласний центр, щоб вийти на адміністративні кордони Запорізької області. А також вони намагаються ще два населені пункти захопити, тому що вони мають важливе значення з точки зору логістики, там, транспорту, постачання. Ну і одночасно з цим вони ж не бовдери, вони бачать загальну картину на лінії фронту і будують такі багатошарові захисні фортифікаційні споруди. Це і мінно-загороджувальні, і колючі дріти, і окопи, там різні оці всі комунікації, використовують активно примусову працю цивільних заручників, тобто тих українців, яких вони повикрадали з тих чи інших громад, бо до того вони намагалися там за гроші запрошувати людей копати окопи, але люди щось знайдуть, та й гроші вони маленькі пропонували, там буквально сльози. І тоді вони вдалися до своєї традиційної тактики з-під палки, шляхом шантажу, насилля, використовують примусову працю людей для побудови оборонних споруд. Пане Костянтине, хочеться почути від вас, і ну, ми чуємо, да, про регіони, власне, які, де там вагнерівці б'ються під Бахмутом і не тільки, але хто тут, на Запоріжжі, частково як вони, мобілізовані, чи теж вагнер є там, чи інші, може, ПВК? Дивіться, я скажу тільки про ті ділянки, де стоять хлопці з Легіону Свободи, тобто те, що особисто бачили, пересвідчили, це не є загальна картина тільки у Генерального штабу. Тут стоять кадрові російські підрозділи, більша частина з них має постійну прописку на Північному Кавказі, це дагестанці, інгуші, осетіни, є найманці з Південної Осетії невизнаної, є низка зведених підрозділів з тимчасово окупованого Криму, є морська піхота, є солдати з військових частин, які приписані Приморський край, Амурська область, Ленінградська область і Калінінградська область. Тут стоять підрозділи, які мають досвід бойових дій, зокрема під час російсько-грузинської війни. Тобто також низка підрозділів має досвід війни в Сирії, і також тут були поміщені вже переформатовані, переукомплектовані бригади, які приймали участь у вторгненні, зокрема, на територію Київської області і вчиняли там військові злочини. Десь місяць чи півтора, точно не скажу, заїхали чмобіки з Башкортостану, їм віддали певну ділянку фронту, вони там встановили свій блокпост і оці бетонні загороджі, ну, бетонну основу блокпоста обтягнули, зробили типу у вигляді своєї башкірської юрти.
І крім того, ну, це повний російський маразм. Башкири, вони ж мусульмани, але при цьому у них в юрті висять православні ікони, прапори. Ну, це тільки в больній голові росіян може таке сочетатися. Ну, в принципі, воно і не дивно, але жарти жартами, але я хочу сказати, що от ми бачили, низка була вдалих акцій, зокрема там і наші приклалися, розбомбили в Мелітополі, і в інших громадах склади боєприпасів. Росіяни, вони ж як піддать, будуть мститися і обстрілювати громади, які знаходяться на підконтрольній Україні території. У них зараз, ну, буквально вчора, позавчора і сьогодні вночі ми отримали підтвердження, у них зайшли на бойове чергування урагани. Це оці, які далекобійні реактивні системи залпу вогню. І тому я всіх закликаю, з ким спілкуюся, не ігнорувати повітряну тривогу, тому що можуть бути обстріли, а як показує досвід, крайніх двох місяців росіяни б'ють виключно по цивільній інфраструктурі. Ну, от останній приклад, коли ракета прилетіла, вона впала буквально за 20 метрів від дитячого майданчика, де окрім лавочок і качелік, і пісочниці, і нічого немає. Який військовий об'єкт вони там залишили? Але вони від безсилля просто пуляють. Я ж кажу, що тому чергово закликаю не ігнорувати, дотримуватись правил двох стін і слідкувати за офіційними повідомленнями.